Салям алейкум. У прямому етері телеканалу АТР програма Prime з Айдаром Муждабаєвим. Я вас вітаю. І я нагадаю, що це час, коли ми запрошуємо найцікавіших співрозмовників, людей, які цікаві. Ну, тут є частина суб'єктивності, особисто мені. Але я надіюся, що також вони цікаві і вам. Сьогодні дуже крута людина в нас в гостях, дуже незвичайна. Може бути, вона не так загальновідома, бо художники, живописці, вони не такі попсові люди. Але для мене це така хард-рок людина, Сергій Захаров. Вітаю. Добрий вечір. Як я тебе назвав? Хард-рок людиною? Нормально? Клас. Дарую. Задоволений. Сергій Захаров. Людина, яка стала відома через те, що в окупованому вже Донецьку, це був 14-й, вже 15-й рік. 14-й рік, да? Це самий початок. Так, створив групу художнього протесту, скажімо так, да? Арт-протесту, з якою ви малювали деякі образливі для окупантів і колаборантів в Донецьку речі, так? Так. За що я просто хочу розповісти, щоб не пропустити це помилок, щоб наші глядачі знали, хто це. А далі, звісно, був заарештований, був катований, був майже розстріляний, але зрештою звільнений. І звідти з Донецька, де він народився, потрапив до Києва. І відтоді вже тут живе, працює художник Сергій Захаров. Ну, а далі більшу частину будеш ти говорити. Ну, окей, там декілька поправок. Давай. Щодо групи, в принципі, так, група це більше для того, щоб, це конспірологічна така теорія, що це група, да? Угу. Була одна людина, яка мені допомагала, і вона, насправді, була потрібна, тому що фіксувати на фотокамеру і викладати в мережу, це перший шлях для того. Фактично ти один був. Так, тобто я виготовляв і якби на самому початку я сподівався все ж таки, що друзі, яких я зібрав, було так невеличка... Художня стосовка? Навіть не художня, але друзі, товариші, я їм просто запропонував допомогти, тому що, купою завжди легше, да, на стрьомі постоїть, все таке інше. Да. Але ж вірогідність зради збільшується. Можливо, але вони були в курсі все одно, що я робив, навіть не допомагаючи. Не допомагаючи, так. Але там відмовились, зрозуміло, тому що, реально вже, і ти розумів, що це небезпечно. Небезпечно, тому що, насправді... Що це матиме кінець, зрозуміло. Там, перше ж, який вирогідність того, що ти будеш на місці розташування цих інсталяцій, будеш застигнути. Все. Цього я більш цього опасався. Да? Зрозуміло. Але цього не сталося, а сталося трошки іншим шляхом вони знайшли. Тобто вони реально слідкували. І це для мене була така неочікувана ситуація. Тобто я думав, що ніхто, художника, який щось там намалював. Вони навіть не знають, що це таке, хто це такі художники. Вже бидло ж, вибач. Але навіть якщо... Тобто я не очікував, тому що цим будуть займатися. І ще займатися серйозно, і ще не в такі часи в мирні, да, коли навіть там були якісь життєві випадки, коли ти звертався до міліції, поліції, там щось, машину раз бомбили, там щось іще таке, мається на увазі, щось крали, да? І ти звертаєшся, і ніхто нікого не шукає. І це нормальна ситуація, тому що, навіщо, да? Це якби такі штуки. І ти розумієш, що ніхто нікого там не буде. І ти думав, що це прокатить якось? Я думав, що якщо ніхто просто не побачить,
то... Спеціально шукати не будуть. Да, в принципі, що ніякої такої безпеки, небезпеки. А яка найнахабніша акція була з цих художніх акцій? Ну, насправді, вони ж були не експромтом зроблені. Тобто, все одно якась підготовка, да, була. Ти розумів, що, ну, там, десь можуть бути камери, можуть бути зафіксовано це. Ти розумів, ти просто гуляв по місту, я в центрі міста жив. Якраз центральна вулиця, це, ну, поруч з домом. Ти ходив, ну, і так придивлявся. Можна тут розмістити, можна тут розмістити. І вже, ну, навіть там Стрелкова, того, ну, він такий популярний став, який до скроні пістолет представляє. Я навіть там був якийсь рекламний банер, і були якісь отвори від, ну, якісь отвори, да, дюбеля там. І я вже навіть розмітив, як будуть отвори в моєму фанерному цьому зображенні, щоб просто забити туди оці от цвяхи. Тобто з лінійкою ходив, виміряв? Так. Просто замірюю, потім. Ну, і тобто ти готувався. Це не так було, що ти вискочив на вулицю, там. Тобто була якась підготовка, і був там перший досвід, коли насправді я не дуже багато робіт і зробив, якби. Тому що, ну, навіть більш, мабуть, половину робіт це була перша вилазка. І я підготував 4 роботи. Фотограф цей, мій товариш, він заночував у мене. І, ну, крім того, ми виїхали зранку, тому що ввечері і вночі неможливо було це робити. Вже була комендантська година. Я просто, ну, іноді слухаю мою історію, і там кажуть, от вночі він там то-то. Ні, вночі ти навіть там за цигарками не міг вийти. Тому що, ну, це все... Там же є патрулювання якесь там. Так, і патрулювали, по-перше, і, ну, реально це було неможливо. І я думаю, ну, зранку, але я щось вибрав такий ранок, щоб ранок. А комендантська година ще була. Тобто, да, в 5 ранку вже було світло, да. Ми виїхали, 4 робіти були, 2 розмістили, їдемо далі, летить «Жигуленок», всі сидять Гіві. Ну, Умовні. оця вся свора зі зброєю. Вони, ну, нас зупиняють. Хто, куди, чому. А просто так, раптом? Просто чи все ж таки ні? Ні, ну, їде машина. Та перевірка. Ну, і якби не... Окей, ну, ми там на роботу, там поспішаємо, все таке. В багажнику 2 роботи лежать. Тобто, якщо перевірили багажник, то це була перша і остання наша вилазка. Тобто все. Ну, і, звичайно, ти так перехвилювався, тому що ти розумієш, ну, зараз вони відчинять цей багажник і все. І ти приїхав. Але пощастило. Пощастило, і ми так, ну, там, якось видохнули. Розмістили ще 2 роботи і все. І ти розумієш, що так не можна. Тобто всі інші ці акції робились. Одна робота, перерва, навіть тиждень, ще одна робота, ну і так повільно. Я вже там слідкував, викладав в мережу і якби... Тебе здали, зрештою, все ж? Не виключаю, тому що... А якщо можна? Ну, якщо не брали на місці? Є варіант, що, ну, да, я ж казав, що я не очікував того, що хтось буде слідкувати. Да? Викладав вже в мережу, була там ВКонтакті тоді ще там якась сторінка, була там арт-група Мурзилки, да? Була пошта там, на яку вже приходили журналістські якісь запитання. Я вже давав якесь інтерв'ю. Як анонім?
Так, як група, да, від групи, звісно, ну, не викриваючи це свою персону. І прийшов запит від телеканалу «Дождь», Росія. Тоді це, ну, якби... Здавалося, що це якась опозиційна така, все ж таки, СМІ, да, що вони якось там проти тої влади, яка почала. І я погодився дати інтерв'ю. Ось, і ну, якимось чином це було. Ця людина залишила номер телефона, і я так, ну, дуже безпечно вийшов на зв'язок зі свого телефону. А ну це все. Далі все зрозуміло. Да, і все. І на наступний ранок, не ранок, день якби забрала. А ще я там з ним зустрічався, і я там вже такий, думав, що я вже такий прохаваний, такий... А він в Донецьку був? Він в Донецьку був, да, він був росіянин приїхав до Донецька? Да, він там був, і він каже, давай, ну, там, типу, зустрінемо. Я йому зателефонував, спитав його адресу, кажу, приїде за вами таксі і відвезе на місце зустрічі. Сам беру у знайомого таксиста автівку, під видом таксиста під'їжджаю, потім, коли ми там вже від'їхали в якесь таке порожнє місце, я, типу, до нього повертаюсь, кажу, оце я, готовий. Все, там щось йому наговорив, але, я ж кажу, наступний день за мною прийшли. Наговорив собі на підвал? Ну так. Фактично на розстріл? Ну так. Тому що, да, перший день... На цьому лірика закінчується, напевно, і починається жах. Ну, тобто, ти художник, да, людина, яка, ну, геть не готова до в'язниці, ну, скажи. Ну, абсолютно така цивільна людина. Я не знаю. Мирно, я не думаю, що Шахтар готовий до... Звісно, погоджуюся. Ну, але все ж таки. Да. Ну, ні, якщо ти, по-перше, малював роботи і розвішував їх в окупованому росіянами, ну, орками, там, кого там тільки не було в 2014 році, да, там вбити могли, ну, просто будь-кого, будь-коли, да? Але ти все одно це робив. Все ж таки на щось ти сподівався. Потім ти домовляєшся про зустріч з росіянином. Ну, це зрозуміло, що щоб він за ним слідкували щонайменше. Ну так, тобто телефон просто звісно. І все. Тобто... Я навіть не думаю, що це місцеві. Я думаю, що це ФСБ. Да, такими потужностями. Я теж так думаю, навіть я впевнений, тому що на перші ці допити люди вели з чітким. Московським акцентом. Да. Ну, можливо, і цей кореспондент, до речі, не пам'ятаєш, як його звати? Не пам'ятаю. Як? Зараз не скажу, але пам'ятаю. Зараз забув. Чи Васін? Ну, є. Васін? Є. А, є таке ім'я. Там щось ще було з рязанськими якимись десантами. Є така, я тобі скажу, істота. Ну, окей, ладно, ми не про них зараз знімаємо в прямому етері. І я нагадаю, що у вас є можливість митцю поставити запитання за телефоном, за вайбером, за скайпом, зрештою, як хочете. Мені цікаво, мені все цікаво, що то це просто доля така, знаєш, яку не вигадаєш. І твій роман, дай сюди, будь ласка, я покажу. Так, тут два екземпляри. Два екземпляри різні просто. Так, комерційний, другий. Один, ну я про комерцію тут би не став казати, це, знаєш, як канал АТР називати комерційним. Ні, ну я маю на увазі, це якби за гроші. Ну ось дивіться, да? Податків, да. Власне, якби, редакції. Дира. Ну тут українською, тут трофейною мовою, як я кажу.
І покажу, от Сергій каже, що тут класніші, кращі картинки, видно, їх більше. Ну, це такий графічний роман чи графічна новела, новел це і є роман. А можете це вважати ще, може і коміксом назвати, так? Ні, це таке, якби... широко кажучи, це комікс. Це жанр американський, так? Ні. Абсолютно вигаданий в Америці. Ну, так. Да. Десь 20-ті роки, там, чи 10-ті, не пам'ятаю. Там, я думаю, більш така тривала історія, тобто це ще з печер першої людини Точно, точно, 100%. Але ж нічого, слово комікс у нас асоціюється з чимось веселим, такими з жартами. Але тут жартів немає, і ти мені подарував цю книжку, а я навіть ще не відкривав, просто навіть не відкривав. Тому що я знаю, що мені, щоб це прочитати, мені потрібен, певний настрій. Я не можу так, за їжею це читати. Це просто для мене, просто самого я сам себе ображу таке. Але дуже страшні речі. В'язниця. Яка, до речі, ізоляція ця? Ні. З ізоляції я був знайомий в Донецьку як гість. Тобто коли у нас з'явилася реально ця арт-платформа, і це дуже потужня і такий не формат, і це дуже надзвичайно було, тому що 5 гектарів сучасного мистецтва, я думаю, що я в Києві такого не бачив, насправді. Ось. На той період якраз ізоляція ще не стала тим концтабором. І насправді я вважаю, що мені пощастило, тому що мене забрали якраз в той період, коли були різні банди, і у кожного була своя в'язниця. У них навіть комунікація не дуже була налагоджена. Навіть вони мали, може, якусь ворожнечу один з одним. Тобто ФСБшники брали тебе чи ні? Брали місцеві хлопці, а на допитах, перший допит були ФСБшники. Ось, і це була якби центральна така установа, це ізбушка, будівля СБУ. Ось, потім я був в інших місцях. Ось, я чому кажу, що пощастило, тому що на той період не було того псевдодержавного якогось устрою, там, карного кодексу. А чим це краще? Тому що можна було домовитись, і людей викопали. За людей тобто таке нормальне Сомалі таке було? Да, тобто це були стосунки такі, на якомусь особистому рівні. І там не даремно цей батальйон терористів Сомалі названо. Це хто? Голова його був? Сомалі ж, господи. Не Гіві, це Моторола? Гіві, по-моєму, а Моторола чим... Гарні хлопці, їх вже немає, їм, надіюся, там теж непогано було. І якщо порівняти після мене, люди забирали, їх засуджували вже там якісь 20-15 там... як наших кримських татар зараз саджають, просто на шалені з терміни. Тобто, і вже той же Козловський, той же Стас Асєєв, вони це вже... професор університету Козловський Ігор, і це Стас Асєєв, ця людина, яка написала книгу «Ізоляція». Він саме в ізоляцію потрапив, але він теж, мені казав, мені ще пощастило, що я журналіст, бо іншим було гірше. Так. І їх вже по обміну, тобто це вже рівень інший. Тобто там вже виключалися ці зв'язки між... Горизонтально. Так, такі горизонтальні. Тому в той період там була ситуація, коли ми, насправді там перші 10 діб, 12 днів були саме страшні. А що вони хотіли? Як вони катували? Чим погрожували?
перший допит, ну, це звичайно питання щодо того, на кого ти працюєш, хто тебе наняв, ну, і хто тебе оплачував. Ну, типу розвідка українська, да? Вони там. Так, ну і шпигун там. коли вони розуміють, що це людина все ж таки не пов'язана ніякими там зв'язками ні з ким. А як їхнє ставлення? Змінилося на гірше чи на краще після того, як вони зрозуміли, що це просто, ну, на їхню думку, божевільна людина така, да? Я не думаю, що там була б якась різниця насправді, тому що ну, перший допит це там ну, декілька, ну може там хвилин 15-20, це було все ж таки розмова. І ти там щось... Починається з доброго слідчого. Сподівався, що ти ну, маєш якийсь все ж таки ну, майже діалог. Але ця прелюдія, вона закінчується і починається те, що ну, там якби роблять завжди. А вона закінчується в будь-якому випадку? Чи Я щось думаю, сказав? Ні, ну там було якесь така там прелюдія щодо того, що там одна людина щось намагалась довести, що ти не розумієш, що це там фашисти. Там якусь навіть пісню він ставив, написану якоюсь дівчиною зі Слов'янська на там А це вони вже знали, що ти Моторолу з його жінкою малював, що ти висміював всі ці персонажі, да? Ну, да. І вони ще живі були, до речі, всі. Так, і мені пощастило, тому що Вони ж могли казали, помститися особисто. що, на жаль, ми б тебе познайомили з Моторолою, але він якраз в цей період весільна подорож у нього була до Криму. Тобто він міг вбити тебе? Ну, я думаю, що там І не просто. да, було б не солодко. Він же катував особисто, це ж відомо. Так. Да. І вбивав. Знову ж пощастило. Яке щастя. Ну, так, да. Щаслива доля Сергія Захарова. Заздріть, да. Люди. Цепочка. Прям. Ну, що було далі, розповідай. Ну, перший день, ну я ж кажу, перший день ти ще ну, на якоїсь хвилі там, ну ти розумієш, що це, да, ти вже попав, да? Але ну, от наскільки ще не розумієш, да? Тобто ти там... А вони вимагали зізнання, що ти це зробив? Чи це було відразу зрозуміло? Ну, це відразу. Там, ну, якщо розповідати поетапно, тобто просто забрали на вулиці, я там з майстерні йшов додому, да, і тут виходжу з дому, бачу там, ну, 2 джипа, тобто великі автівки, на таких автівках їздили в той час тільки, ну, одна якась категорія людей, тому що вже інші мешканці, вже вони просто прятали. Ну, звісно, да, відбирали, просто підходили, відбирали. Да, просто відбирали автівки, і ну, всі вже поховали, чи вивезли, тобто, чи якщо така виїхали. дорога автівка, це точно вже... Це все, це тільки, да, бойовики. Ось, я розумію, що, ну, так, оп, серце так, оп, думаєш, да, щось, ну, вискакують хлопці. Ну, ці пістолети, якусь там контррозвідка, щось, якусь там посвідчення. І вони просто садять в автівку і везуть до того СБУ, але там не в саме цю будівлю, поруч МЧС будівля, доводять туди до кабінету, сидить якийсь військовий і ну так от на своєму цьому ноутбуці гортає фото якраз цих вуличних робіт. Да. Ну, показує, каже, питає ти, ну, я кажу, я. Ну, ти відразу сказав, ну, відразу, да, я розумів, що ну, немає сенсу, ну, що ти там вигадаєш, нічого. І після цього вже там бусик і таке шоу, тому що там ці вже такі озброєні автоматами, там просто та якийсь така когорта прям людей. І почуваєшся терористом, да? Так, і везуть додому. Вони оціплюють просто квартал, заганяють сусідів, і ти думаєш, ого, яка увага до тебе. Ти так, як Бен Ладен який. Да, почуваєш себе такий, в тебе самоповага навіть якась, думаєш, ого. Ну, потім майстерня,
І вони такі ж, теж терикон, а там ці, там якийсь бурят, блін, там він напрягся, там, ну, типу, як тут. Вони розглядали твої роботи? А, до речі, Ось це була така, знаєш, іскусствознавча така перформанс такий. Вони розглядають роботи. Мавпи дивляться на мистецтво. Ну, цікаво, тоді, ну, саме от, там бурят якийсь, ну, він так, щелепа в нього відвисла, і він так роздивлявся, коли обшук йшов. І він так, з таким захватом, це ти намалював. Ну, є прихильник таке мистецтва, і це приємно, навіть такі ситуації. Він, може, просто в музеї ніколи не був. Ну, можливо. Насправді бурят, да? Ну, тобто, ну, по типажу... Ну, наймані, це видно, і по розмові, і все видно. Просто, ну, тоді ця тема не була настільки от, про цих бурятів якби піднята, і ти думаєш, там може місцевий якийсь. Ну, там, ну мало ли, там нації інші. Але потім в цих підвалах, коли там реально тримали теж цих ополченців, дуже багато. Там мені Стас і всі розповідали, що хто сидів там, що там більшість затриманих, яких там тримали в всіх тюрмах, це ж місце, вони ж самі є. Ну, да? Я, ну, якраз до цих гастрольорів просто дивувався. Я дивувався географії. Тобто, коли там один каже, я там оттуда, я оттуда, я... Ну, блін, це навіть не то, що там ти з Ростова, а ти там хрен знає, це Бир, за Уралом. І чому ви сюди приїхали? Чому не відповідали? Вже в якості ув'язнених. Своєю ж владою, до речі. Це якраз категорія є. Я ж кажу, психотип людей, який, він сидить там у себе, там, реально, не знаю. Ну, в дупі, так, скажімо, літературно. Можна поїхати. А тут щось відбувається, да? Весело. Пограбувати, помаратюрити. Але це все одно, якась армійська структура. І ці п'янки за мародерство в підвали. Звичайно, їх там ніхто не чіпав. Він що там в окопах, що в підвалі. Знаєш, це така категорія людей, для яких в'язниця, може навіть Донецька, да? Краще за дім рідний. Так. Де там, може, там жінка буха сидить, чи взагалі її немає. Ти знаєш, найкращий вірш написав про, що згадалось просто, вибач, написав про цю гібридну війну і про цих найманців, такий російський, московський, до речі, поет Всеволод Ємелін. Він написав двостіше, я вважаю його геніальним, російською. «Прощай, жена фригидная, нас ждет война гибридная». Класс. Так, похоже, да? Да, тоже. Так. Да, десь. Вибач, я просто збив з думки. Та і я теж, я пішов вже там про, якби, не хронологічному порядку. Ти художник, тобі можна. Всім можна. Ось, і про що ми? Про те, що вони бажали зробити, питали про що, і насправді всі оці механізми, вони ж НКВДшні. Тобто ти зрозумів, що ти потрапив в ГУЛАГ. Це було таке тільки... Тобто ти читав, щось бачив. Коли ти реально в цьому підвалі, і там кидають якусь жінку, питають, за що там. Вона каже, сусідка сказала, там я маячки ставила для артилерії. Тобто сусідське якесь все найгірше з людей виходить. Тобто можна було настучати, будь на кого ти не любив. З ким все я завжди. Може там помститися, чи квартиру захопити, чи щось ще. Так, і в тебе таке стільки відчуття, ти в якомусь там 37-й рік, так воно і є, так воно і працювало. Тобто, абсолютно. Ось. Ні, я все ж таки згадаю. Добре, я зрозумів, що ти не хочеш згадувати про катування, напевно.
Але Слухай, я стільки Я вже давай, добре. проговорив Добре, що і навіть таке? намалював. І оце, знаю, да, до речі, оце, коли ти малюєш, оце, кажуть, там, відпускає трохи. психотерапія, там, тра-та-та, арт-терапія, насправді так. І воно Ти працює. підтверджуєш. Так, Ну, да. там мені теж письменники казали, які воювали, стали письменниками потім чи в процесі, що це для них майже єдиний спосіб відсторонитися від війни, не переживати знов і знов щоночі це, щодня. Так, і це працює. Єдине питання, що таке, яке враження, коли на тебе ведуть на розстріли, ти думаєш, ти певен, що це все? Ну, я маю такий багатий досвід розстрілів, їх було 3. Серйозно? Серйозно. Ти унікум взагалі. Слухай, може треба податися, вибач за жарти, але ти ж сам сказав, що ти себе так відпускати таким чином. Може до книги Гіннеса податися, це правда. Ну, я думаю, що може знайдуться люди, що і більше. Ти знаєш, що Мустафа Джемілєв потрапив до книги рекордів Гіннеса через те, що тривав, теж через страшну річ, через те, що він отримав більше, майже 350 днів голодування. Його годували через, це були не такі голодування, як зараз голодують, більш-менш комфортно. Тоді просто, не буду описувати, це насильство. Це порівнюється до катувань точно. Ось. Але, бачиш, там документально можна зафіксувати. По днях, да. А тут ні. Тобто доказів немає. Треба свідків треба шукати, а вони вже в Бурятії чи в могилі. Так. Да. Перший день і перший розстріл, інсценіровка розстрілу була, тому що прийшла жінка, обличчя було закрите балаклавою, акцент російський, і щось вона так з задоволенням, теж там дубінку і вперед до хлопців, які били. Теж вона починає бити така істота жіночого полу, да? І щось вона там питала. Це теж такі забавні, може, штуки, коли вона там питає, ти там віриш в Бога? Я кажу, так, ти плюнув би в ікону, да? Кажу, навіщо? Ти плюнув нашу ікону в Ігоря, як би там Стрілкова. Гіркіна, да. Я просто так думаю, людина на повному серйозі це каже, чи придурюється, але насправді так, на повному такому. Ось. І на якомусь етапі вона просто там щось психанула, каже, що ми з ним возимось, все одно ж ми його розстріляємо. І, це так прокинуло фразочку таку. Ні, просто це було якби до того, що досить його бити. Все. А може вона просто... Пора вже його розстріляти. Вона не пожаліла тебе? Ні, я думаю, що так. І просто вже виводять в іншу там приміщення, якби це дуло автомата до тилку, там затвором. А це лобом до стіни? Ні, просто ось так. І вона ще щось там розлагольствує. Вона робила? Так. Сама? Так, і ще цей охоронник стояв. І, питає, вот мне там всегда было интересно, что человек думает перед смертью. А я ще, насправді, це перший день, я ж кажу, це як сюр. Це такий калейдоскоп, тому що зранку ти там снідав. І потім б'ють, дома, не дають подумати. І я відповідаю, там, почитай Достоєвського, да? Я вважаю, що це був такий дуже дерзкий відповідь. І вона навряд чи вона... Вона образилась тому, що книжок не читала? Чи ти за дуру її тримав? Я не знаю. Вона просто цим прикладом по башці і все, і поволокли до навіть іншої камери, там кинули вже к нашим... Ти втратив свідомість? Ні.
Там не пам'ятаєш, бо як Я- втратив, то може... Ні, я пам'ятаю все. Я просто розумів, що в мене ну, щось, чи вони нирки відбили, чи щось. А це вже були зломані ребра, ну, з двох сторон. Бо ногами на підлозі. І це перший день, перший досвід і допит. От, тобто тебе вже зламали ребра, і якби вже, ну там, типу. Це найстрашніший день в твоєму житті? Ні, насправді ні. Я думав, що там це все, тому що був другий допит з таким же сценарієм. Ось, і ти розумів, що ну. Все саме страшне вже відбувається. Але коли на інший день, одна ніч з нашими військовополоненими, там навіть це така, ну там різні камери, тобто коли перша камера, це не камери навіть, ну от якщо казати, це не тюрма, це не тюрма, тобто в тюрмі там ну, будь-які, але умови це є. як гуртожиток, да? Ні, це просто підвали. Це реально підвали, там архіви якісь були. Я не знаю, що там було, і там якісь ці ящики з противогазами десь стояли. Але це просто підвальне приміщення, і насипом люди ну, просто на бетонному полу лежали. Там немає... Нічого взагалі немає? Взагалі нічого немає. Тобто просто... В чому прийшов, в тому і... Да, просто тіла на полу, де хто там з переламаними кістками. Так, там стонуть з того боку, там, ну, коротше, така штука. І да, до речі, ще повернемось назад, коли я переступив порог камери, да, і питають же, як завжди, ну, що ти там, хто ти, за що? А я, ну ж, розуміючи, що тут можуть бути тільки наші, розповідаю, що так і так. І така тиша. А там всі їхні. Тому що, ну, така незручна така пауза, да. А потім я зрозумів, що там всі, хто там, вони просто помилково, і вони сторонники ДНР, вони проти України, що навіть з народження. що зовні таких нема патріотів ДНР. Тобто вони просто бухі десь були затримані там? Чи... Ні, навіть люди, які там були реально за справу, вони ж не виказували. Якщо вже там при спілкуванні, вже особисто... Ну і що вони сказали, як відреагували? Як, просто тиша якась, я зрозумів, що я щось не то сказав. А потім вже, ну, далі, коли питали, там, що там помилково, там щось не розібралися, забрали, все. І якби це... Ну тобі навіть розмовляти боляче було, я думаю, ну як ребра тут просто. Ні, це ще, я кажу, це перший, а потім був допит, а після допиту вони кинули навіть не в цю камеру, яку привели, велику, а це маленька була, ну, сходинки, і під сходинками просто двері, тобто от на ширину цих сходинок така камера. І там... Пенал такий? Ну, це саме так, як, ну, карцер, там не карцер, ну, коротше, саме маленька, там дуже було тісно, і там наші хлопці були військовополонені. Ось. І там же, ну, в ту ж ніч вони не давали спати, то, ну, так, типа, укропені спати, да, і там, ну, тільки то там вони вриваються, починають бити, і так всю ніч. І наступний день знову той же сценарій, ті ж люди допитували, а вже на іншу ніч просто виводять і мене, і ще там одного хлопця з іншої камери, і в багажник трамбують, і кудись везуть. І от коли вони привезли, там ще перегрузили в інший багажник, ну, таке. Як багажник? Ну, багажник... Ну, тобто автівка така, ну, типу «Жигулів», так?
Ну, з СБУ везли якась велика автівка, там навіть було комфортно. Ну, коли вони на заправці перегружали. Знову пощастило Сергію Захарову. Не зовсім, тому що коли привезли до заправки, а там стояв ДЕО «Ланос», і там ще запаска лежала. І вони якось намагались нас затрамбувати запаскою. Воно не виходило. Таку запаску вони перенесли в салон. І потім там була якась довга така дорога. Розмова така, що ми веземо до лісу і все, да? Ні, ніхто нічого. Мовчки. Тобто, да, якщо б ще там сказали, да, а це ж, по-перше, сама ситуація, тобто ти не розумієш, Може статися що завгодно. да, що завгодно, кудись везуть. Тобто, звичайно, це такий дуже був гострий такий момент. Ось, але те місце, куди вони привезли, там ще гірше було, ніж в цих підвалах. Тобто там якраз був саме такий жорсткий період, і якось потім мене відпустили саме оттуда. Але я знову попав. І там ще двічі розстрілювали, да? Так, і там, щодо розстрілів, там була от якраз друга інсценіровка, і це, насправді це була найгостріша, найстрашніша такий момент, тому що, ти розумів, що все. І, я потім фіксував свою реакцію, свої думки, про що я думав, і як завжди в цих літературних опусах там кажуть про якусь там кіноленту, кінострічку. Тобто прокручується в голові щось життя там, да? Нічого не прокручується, насправді. У мене, це, да? Тобто тупо, доволі тупо ти розумієш, що зараз твої мізки просто по цій стінці будуть стикати. Все. І нічого, більше ніяких, не знаю, емоцій в цьому плані. І людина, реально, п'яна людина, да, яка просто, вона нас підняли вночі з хлопцем. І він просто вирішив показати, а вони там бухають. У них чи день народження. Покуражитися. Да. Розваги такі. Да. І ось вони цих укропів вивели, щоб зараз розстріляти. Да? І ти розумієш, що він просто зараз нажме на курок і все. І ніхто, тобто нічого нікому не буде за це. Тобто він без страху це зробить. Да, він може це зробити просто, і ти розумієш, все. Тобто, і це був такий саме гострий момент. А чому вони зробили це? Треба запитати. Щось його стримало все ж таки. Це другий раз був. Так, це був другий. А третій? А третій вже ти не реагував, тому що тобі сказали, що зараз вас везуть розстрілювати. Це якось вже скептично до цього. А скільки можна, якщо б вже захотіли. Вони насправді відвезли там в гаражі, там треба було погрузити в якийсь ящик, бусик і все. Тобто, там, вивели, сказали, що у нас тут ми тут якраз закопуємо людей. Отут казним. А могилу копати примушували? Ні. Бо мого одного друга примушували. Мого одного друга примушували. Так, це у кого яка там фантазія, кожен. В сценарії такий розповсюджений, але тебе нічого там не просто сказати, стій, ми зараз. Так, вони відвезли, вивели, зараз тут там те щось. Але це я ж кажу, вже не було того там якогось гострого відчуття чогось, що, тобто, ще більше такі були надія, сподівання, що це все ж таки жарт своєрідний, з їх боку. Ось. Як ти ставишся до цих людей? Хто вони?
Насправді там же є люди, як ну, умовно, з якими я мог навчатися, мог товаришувати, з якими я... Умовні сусіди такі, да? Так, Сусіди. да. Тобто люди... В мирному житті вони були, просто повз проходили щоденно. Так, Десь. це люди. Але ну, така тенденція, і це не є якоюсь новиною, те, що ну, більшість цих людей все ж таки це люди, які не знайшли себе в тому житті. Тобто, Чи на Донбасі, чи десь в Росії. так, Там, да. Тобто це ну, більшість людей цих все ж таки чи бухали, чи ну, тобто вони... Чи назвав би ти їх біологічним брудом? Це жорстоко, це я але це насправді не так. зовсім люди. Ну так, ну якби це таке, я не знаю. А можливо Людське таких сміття. перевиховати? Ні, навряд чи. Це люди обрали свій шлях, ну, вони ж мали ж, не то, що вони там вийшли з печери, да, і Вони зайшли в неї свідомо. Так, тобто вони якимось чином просто Може, і жили там все да, життя. заганяли. Навіть в мене там з моїх родичів є людина, яка там пішла в ополчення. Да? Угу. Тобто людина талановита, яка я Художник теж? міг би стати. Але не став. Обрав інше мистецтво. Там, ну, да. Ну, це просто ну, алкоголізм вже був якийсь такий серйозний Термінальна стадії. стадія. Да, і все. Тобто як тварина, да. Ну так. Скажи, ну як ти звільнився? Точніше, як тебе звільнили? Через оці горизонтальні зв'язки. Тобто, Ти викупили? ні, Обміняли? не за гроші. Не обміняли, не викупили, домовились. Тоді ж, я ж кажу, не було того, щоб ну, саме там якась стаття і все. Ну, забрали людину, да? Тобто, ну, познущались. Ну, а як їх якось треба було зацікавити все ж таки? Щоб вони сказали, там, йди сюди, Захаров, виходь. Ну, якось, якщо от цю епопею розповідати, тобто на якомусь етапі, тобто от про це інше місце, це був воєнкомат Будьоновського району Донецька. Теж катівля така, да? Да, і там саме такий страшний період, тому що там ну, реально і катували, і ну, там була така, ну, по-перше, ми 10 діб з хлопцям були приковані один до одного цими... Слухай, ти знаєш, Сергію, вибач, але я ніколи такого не було, щоб я не помітив, я жодного разу на годинник не дивився. Такого дійсно ніколи не було. Але за нас залишилася хвилина. Мені Серйозно? кажуть, ти теж А я не про помітив. мистецтво Правда? хотів. Ну, значить, це, по-перше, привід для того, щоб запросити тебе ще раз. А по-друге, ось зараз я намагатимуся сформулювати коротке запитання про мистецтво. Угу. Ти знаєш, що все експромт абсолютно. Ти, як ніхто, як на мене, знаєш ціну мистецтва, ціну. Яка ціна для тебе припустима, що митець може віддати за право бути собою? Ну, це таке якесь дуже пафосне запитання. Є просто якесь загальні слова, думки про мистецтво. Мистецтво все ж таки починається там, де людина в змозі себе нагодувати. Потім починається мистецтво. Тобто він вже думає. Угу. Тобто на стінах печери рисують ситі. Так. Так. І... А голодний художник? Ні, голодний ні. Ну, коли людина вже нагодована, вона думає про щось інше. Навіщо? Значить, тоді я уточню. І тоді є мистецтво. Я тоді уточню. Ти от через ці всі події ти пройшов. Це просто пекло. Ну, насправді пекло. І ти сидиш, така весела, позитивна людина, ти завжди посміхаєшся, тощо. Ти краще стала як людина, як митець? Я думаю, так. Тобто для себе в мене якісь певні зміни. Ну, по-перше, я вже не йду на компроміси якісь. Я, ну, якщо там раніше міг там, не знаю, були декілька ситуацій, коли там якийсь
сумнівні речі тебе пропонували. Ти кажеш ні. Тобто навіщо мені це? Тобто ти вже якось розумієш, що там життя одне, витрачати його на якісь дрібниці і не дуже. Ось, слухай, класно. ось ще стільки я питань, тем хотів розібрати, включно з Достоєвським, так званими, про твої арт-перформанси, про твою фразу, що ти за війну, про Донбас, який був одним з найбагатіших регіонів Радянського Союзу раніше, англійською майже колонією колись, да? Але вже немає часу, я просто обіцяю, хочу запросити тебе ще раз, через деякий час. Добре. Я правда не чекав. Окей. На такий перебіг. Да. Дякую. Дякую. Ось таке. Такий Сергій Захаров. Я дякую, що ви дивитеся. Будь ласка, в гуглі подивіться його роботи. Це дуже класно. Там є все. Він дуже широкого мислення художник, митець. Це більше за художника. Ось. І я вдячний всім, хто нас дивиться. Я прошу всіх наших глядачів розглянути можливість стати нашими патронами на сайті Patreon. Це не складно, це безпечно. Ось, і цим ви нам допомагаєте. Нам зараз дуже важко. Дякую, що дивиться ТР. Ми намагаємося боротися. Ми боремося до кінця. Російський рейх буде знищено. Все буде добре.